Довго і поволі назрівала трагедія на Черкащині. До диких криків і постійних скандалів в будинку Лідії та Олександра сусіди вже звикли. І того страшного дня навіть ніхто не наважився кликати копів, а дарма. Вона зарізала свого коханого просто в день його народження. Подружжя святкувало іменини. Жінка накрила на стіл, аж раптом такі пристрасті спалахнули, що божевільна схопила ніж і шматувала свого благовірного, куди бачила. А потім з тим же ножем бігала селом, мов ошпарена, і хизувалася скоєним. Чи встигли спинити навіжену, аби не накоїла ще більшого лиха? Чи вижив її чоловік? Що за біс вселився в його дружину? Кривавий фільм жахів. У цьому будинку в селі Шарині ніколи не жили спокійно. Тому трагедія була питанням часу. Дикі крики та гучний скандал сусідського будинку того фатального вечора чула вся вулиця. Місцеві кажуть, до постійних розбірок та пияцтв в родині Лідії та Олександра вже давно всі звикли. Тому ніхто не поспішав викликати правоохоронців. Аж поки на порозі будинку пані Катерини не з'явилася сама Лідія та не повідомила приголомшуючу новину. Щойно вона своїми руками зарізала власного чоловіка. Завчора кричала. Дуже кричала. Вона як вип'є, дуже кричить. Вчора дуже кричала теж. Я тоді прибігла до нас із ножиком і кричить: «Визивайте бігом скору, бо я Лапіна зарізала, ну він ще живий». Сусіди прожогом кинулися рятувати того Лапіна. Та щойно переступили поріг, втратили дар мови. Посеред кімнати на стільці сидів закривавлений Олександр. Ми прийшли з чоловіком перші і побачили, він у хаті на стільці, весь цей в крові був. От, попросили його вийти на двір. Посадили його на лавочку, я сказала чоловіку, щоб знайшов щось, щоб його сильно перев'язати. Шию ззаді і під ребро, під лопатку, а потім ще штрикала спереду. Ну, дуже багато ножових поранень, дуже багато. І поки сусіди та медики чаклували над пораненим, 58-річна Лідія демонстративно розмахувала ножем. Погрожувала всіх порізати, але зрештою втекла. Її жертву врятувати, на жаль, так і не вдалося. 61-річний Олександр за кілька хвилин загинув в автомобілі швидкої допомоги. Почала проявляти агресивні дії відносно і медиків, і нас. Потім медики нас попередили, що в неї в руці видніється ніж із-під куртки, на що сказали, щоб ми відійшли в безпечне місце. Мова шпарена, Лідія бігала селом та вихвалялася скоєним. Аби психопатка не наробила ще більшого горя та не втекла, налякані сусіди змушені були стежити за жінкою, допоки не приїхала поліція. Ще коло школи вона там ножика показувала. Щоб вона не могла десь втікти за межі населеного пункту, за нею слідувала машина, чоловік старости машиною, а староста ззаді її супроводжувала до самого центру, поки вона не спустилась в магазин, вийшла назад, і тоді якраз під'їхала поліція. Лідія – дама не лише з характером, але й неабияким кримінальним талантом. Навіть до жителів села вона неодноразово проявляла агресивні дії. Старих людей гроші хотіла виманювати теж агресивними своїми діями. Ну, деякий час, півтора року, по-моєму, вона перебувала на домашній арест. Їй було прицеговано на відмітки, умовно була засуджена. Люди випивали, коли появлялися кошти, появлялися невеликі фінанси, такі часті крики, сварки і бої, сімейні бої. Лідія зізналася правоохоронцям, що зарізала чоловіка. До того ж, зробила це у день його народження. Того вечора господиня накрила на стіл, але під час святкового чаркування спалахнув черговий скандал. Неврівноважена Лідія не втрималася і схопилася за ніж. Ручечка і отаке, мабуть, лезо. Ну, я ж там не придивлялась, але вона тримала його таку в руці. Отакого, ну я знаю, скільки там, ну леско отаке. І ручечка отака біленька, кухонний ножик, чистенький.
Лідію в супроводі конвою привезли до суду. Від агресії жінки не лишилося й краплі. Про той страшний вечір підозрювана говорити не хоче. Ну, трагедія травми, я не хочу нічого розказувати. Не хотіла, просто ненавмисно. Все, більше коментарів немає. Натомість коментарі є в Кримінальному кодексі. Злочин, який скоїла Лідія, заслуговує аж на 10 років за ґратами.